Харків'янка Наталя однією з перших прийшла до облдержадміністрації, щоб підтримати всеукраїнську акцію «День без поліетилену». Жінка не використовує пластик близько 10 років. Каже, після подорожі надихнулася ставленням європейців до сортування сміття. Саме тому почала користуватися багаторазовим посудом. Мені б дуже хотілося, щоб пластику не було, в принципі, але оскільки його так багато вже є, не створено, хотілося б, щоб в Україні відмовилися на офіційному рівні від одноразових пакетів, бодай в супермаркетах. Близько 30 людей тримають у руках плакати з зображенням сміттєзвалищ Харкова та області. Організатори закликають хоча б на день замінити поліетиленові пакети паперовими, екоторбами чи в'язаними авоськами. Нам потрібні глобальні програми по переробці і сортуванню сміття. Ми намагаємося інформувати населення і при цьому привернути увагу влади до того, що немає законопроєктів, які регулювали б викид пластику і взагалі ураження сміттями і так далі. За даними ООН, щороку використовують 5 трильйонів поліетиленових торбинок. До океану потрапляє 8 мільйонів тонн пластикової тари, зокрема і пакетів. Морські мешканці ковтають шматочки пластику, внаслідок чого помирають. За словами екологів, поліетилен розкладається більше 200 років та ускладнюється процес для натуральних матеріалів. Загальна площа сміттєзвалищ в Україні – 7% від усіх земель. Там колись він жив, поліетиленовий пакет, у середньому 20 хвилин, тепер вже 7 хвилин називають, мабуть, вже скорочується. Якщо можна простежити, скільки використовують його, навіть часто не доносять її до будинку, відразу вийшли і поклали до смітника. Те, що покладено до спільного смітника, це 100% вже йде, його ніхто відбирати не буде, навіть на сортувальній станції мити не буде, все це йде на багато років. Експерти зазначають, при аномальних температурах, до яких веде зміна клімату, розкладання сміття створюватиме шкідливий газ. Як наслідок, хворітимуть люди. Либо жорстко треба збирати, утилізувати через технології, либо, прямо сказати, якщо немає технологій переробки тих чи інших віществ, ми їх не допускаємо на ринок України. Все. Які проблеми? Якщо компанії, які не пропонують производство по переробці, значить, ці компанії допускають на ринок своїм товаром. Для України, на думку експертів, вирішенням проблеми стануть сміттєпереробні підприємства. На них зможуть створити понад 50 тисяч зелених робочих місць. Василиса Степаненко, Олексій Колмик та Олександр Лагутін. Медіагрупа «Об'єктив».